Олексій Корчак та його команда волонтерів тривалий час працюють, аби створити комфорт для людей, які перебувають в укриттях під час повітряної тривоги. Всього за час війни волонтери виготовили з піддонів більше 1200 лавок для кременчужан. Та аби зробити ще більше внесок у нашу перемогу, Олексій та його друзі вирішили створити авторські лавки з патріотичним дизайном і виставити їх на онлайн-аукціон. На Маяковського 7 ми відвезли лавки, і там дівчата красили їх. І ми допомагали теж, подивилися, як воно гарно в пофарбованому стані, і вирішили, що такі треба фарбувати. Потім вирішили, що просто фарбувати в білий колір чи в якийсь нецікаво. І вирішили щось таке отаке. А потім вирішили, що можна спробувати продати то за аукціону і частину грошей відправити на ЗСУ, а частину грошей на відновлення інструменту, бо інструмент горить, ми вже третій шуруповерт купуємо, там другу циркулярку. Для виготовлення цих лавок знадобилися якісні піддони, які надав будівельний магазин «Майстер». Олексій власноруч фарбував піддони та вигадував дизайн виробів. Чотири лавки, пофарбовані в патріотичній тематиці, стали окрасою подвір'я 26-го училища. Зранку встав, треба зробити оцю лавку, я її перше розфарбував, там де Україна намальована. Заказав трафарет, і ось от така лавка. Потім з'явилась ідея, треба зробити якусь або вишиванку, або калину, або піксель, або щось таке. Ну, от середнє між вишиванкою і пікселем ви бачите ліворуч, а калину ви бачите праворуч. На сьогодні, на ранок, ми виготовили вже 1203 лавки. Все, за день сьогодні виготовив ще 5, тобто вже 1208. Онлайн-аукціон проходить у соціальній мережі Facebook на сторінці Олексія. Кожен бажаючий може долучитися до цього проєкту та стати не тільки власником дизайнерської лавки, а й благодійником. Стартова ціна – 700 гривень. Довго думали, як зробити аукціон. Нічого умніше не придумали, ніж зробити його у Фейсбуку. Я з себе на сторінці виклав пост вчора. Є 4 лавки, окремі фотографії кожної лавки. Під лавками люди пропонують ставки. І таким чином йде аукціон. Аукціон закінчується в п'ятницю о 23:59. Тобто ставка, яка буде у суботу о 00, вже нелегітимна. Дизайнерські лавки авторської роботи можуть стати гарним місцем для відпочинку у вашому подвір'ї. Вони гарні та дуже зручні, а найкраще в них те, що кошти, за які ви придбаєте їх, підуть на благочинність. Тому поспішайте і не прогавте свій шанс та приєднайтеся до участі у акціоні. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.